Збив людину та втік з місця пригоди. 28 липня в центральному районі Миколаєва на перетині вулиць Адміральська та Фалєєвська випадкові перехожі помітили чоловіка, що лежав на дорозі. Медики, що прибули за викликом, констатували смерть. Як повідомляє інтернет-видання «Новості.Н», попередня причина смерті чоловіка – черепно-мозкова травма, отримана в результаті ДТП. Водій автівки залишив потерпілого на дорозі помирати та поїхав геть. За інформацією поліцейських, загиблим виявився військовослужбовець з корабельного району. У нього залишилася дружина та двоє діточок.